Музичний реверанс для театралів. У Кропивницькому співаки та музиканти музичного фахового коледжу дали великий концерт з нагоди 140-ї річниці заснування театру «Корифеїв». До виступу готувалися 2 місяці, а насолодитися музикою запросили курсантів Донецького університету внутрішніх справ. Глядачі почули близько десятка композицій. Це безсмертні хіти, які лунали в п'єсах «Корифеїв» та пов'язані з історією театру. Зокрема, «Реве та стогне Дніпр широкий» композитора Данила Крижанівського, «Вечорниці» Петра Ніщинського, пісня «Наталки» з опери «Наталка Полтавка» Миколи Лисенка та інша музична класика. А вінцем концертної програми став духовний гімн України «Боже великий єдиний». У залі театру «Корифеїв» концерт зібрав аншлаг. Музикантів вдячна публіка проводжала бурхливими оваціями. Нам дуже пощастило сюди потрапити, нам подобається музика, вона виховує нас, виховує нашу духовну силу, гармонію і робить нас сильнішим. Якщо це українська музика, вона нас згуртовує, підтримує наших бійців, підтримує нас і допомагає з цим справлятися. Цим тяжким періодом для нашої країни. Всі ці твори є дуже актуальними зараз на терені сьогодення, і у них відчувається голос української народності, незламності духу української нації, як багато років тому, так і зараз.